субсидій і програма житлових пільг. Вказана підтримка реалізується за рахунок коштів державного бюджету. І програма житлових субсидій на сьогоднішній день охоплена 169 тисяч сімей, які мешкають в області. Відповідно, пільги у нас на сьогоднішній день одержують 68 тисяч сімей. Тобто, в загальній кількості 40% сімей населення нашої області одержують державну підтримку під час оплати житлово-комунальних послуг. Середній розмір субсидії в опалювальний період становить в області 1200 гривень, а розмір пільги залежить від статусу, який має пільговик. Тобто, найменший розмір пільги одержують у нас діти війни і найвищий – це інваліди війни. На реалізацію всіх державних програм в поточному році буде спрямовано 5 мільярдів гривень. Розпорядниками коштів є Департамент соціального захисту, відповідно, Управління соціального захисту населення на місцях. Важливо відмітити, що із сказаного 5 мільярдів, саме 2,4 мільярда будуть спрямовані на реалізацію вказаних програм, тобто на надання субсидій і надання пільг. Важливо також відзначити, що на протязі 26 років в нашій державі не змінювався порядок надання пільг. Пільговим всім абсолютно пільговим категоріям населення. А їх у нас на сьогоднішній день відповідно 18 законодавчих актів встановлено 56 категорій. Тобто 56 категорій у нас занесені в єдиний державний реєстр пільговиків і мають право на пільги. Основні категорії я назву дуже коротко. Це особи з інвалідністю внаслідок війни – 6 тисяч осіб, учасники бойових дій – 18 тисяч осіб, члени сімей загиблих – 7 тисяч осіб, учасники війни – 10 тисяч осіб. Це основний пільговий